А фермери з Одещини сьогодні вдалися до радикальних дій. Вони заблокували пункт міжнародного пропуску на державному кордоні. Вимоги не ухвалювати земельний законопроект. Як усе відбувалося, бачили мої колеги. Акцію влаштували фермери Роздільнянського району. У село Кочурган вони пригнали з півсотні тракторів і вантажівок. Перекрили обидві дорожні смуги і заблокували міжнародний пункт пропуску на кордоні з Молдовою. Протестувальники згодні. Таким чином порушують законодавство. Але запитують, чи не порушували його депутати, коли ухвалювали в першому читанні законопроєкт про відкриття ринку землі. Якщо вони готові піти проти Конституції України і прийняти такі рішення, переламав всіх цих людей через коліна, то ці люди теж готові навіть з нарушенням піти і відстояти свою землю і свій бізнес. Аграрії вимагають не затверджувати законопроєкт. Пояснюють, наразі орендують угіддя, але якщо ринок землі буде відкрито, просто не зможуть їх викупити, тому що банально немає коштів. В результаті ці землі масово скуплять міжнародні корпорації та великі агрохолдинги. Адже законопроєкт, ніби прописаний під їхні можливості, передбачає продаж понад 200 тисяч гектарів в одні руки. В ітогі що? В ітогі викуплять цю землю. І все, і фермерам не буде де вирощувати. Не буде чим займатися. І село пропаде. Протест аграріїв підтримали й політичні сили, зокрема опозиційна платформа «За життя». Депутат Одеської облради Віктор Баранський вважає, Україна не готова до відкриття земельного ринку. Політик каже, влада маніпулює, коли обіцяє, що іноземці не зможуть купувати землю. Адже обмеження можна буде оминути через підставних осіб. І референдум щодо цього питання – не вихід із ситуації. На мой взгляд, это полнейшая манипуляция и обман, потому что референдум нужно было проводить до принятия закона о рынке земли. И референдум нужно проводить не о том, можно ли продавать землю иностранцам, а можно ли продавать землю вообще. Потому что на сегодняшний день у нас сложилась такая ситуация, что только 7 миллионов граждан Украины получили свои паи, а 30 миллионов, что в разы больше, не реализовали свою возможность получить свою землю, которая им гарантирована Конституцией. Шлях до Молдови протестувальники блокували протягом години. Сказали, це попереджувальна акція. А за два тижні, коли Верховна Рада розглядатиме скандальний законопроєкт у другому читанні, діятимуть радикальніше. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.